Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Яка користь від газових плит, якщо газу немає? Жителі двох гуртожитків по вулиці Курортній через чужі борги готують дітей сухпайками. Нам от кушати, треба вже підкармлюватися, треба і пюрешечки варити. Вчора газ відключили і думали, що не відключать, тому що все-таки п'ятий етаж і в нас 15 дітей на етажі. Історії успіху в одному з миколаївських вишів. Під такою назвою презентували сумісний телепроєкт студентів та професійних режисерів. Ми працювали все літо. Ми – це наші студенти спеціальності журналістика Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Для них це була і практика, і можливість застосувати знання. Осучаснення минулого. Допрем'єрний показ вистави за поеми Івана Франка «Моїсей» відбувся сьогодні у російському театрі. Саме головне, що це в дух сьогоднішнього часу, це його із таких наболівших питань. І я думаю, що для нього це хороша режисерська робота. Які сюрпризи чекають на глядачів далі у випуску. Ваш сусід не сплатив за газ, газопостачання вимкнуть у всьому будинку. Саме так і сталося у гуртожитках по вулиці Курортна, 11 та 13. Аби вирішити цю проблему, мешканці влаштували зібрання, на яке запросили представників ЖЕКу. Людмилі Рожко 25 років. В неї троє дітей, найменші лише 5 місяців. Жінка розповідає, коли вимкнули газопостачання, постало питання, чим годувати малечу. Нам от кушати, треба вже підкармлюватися, треба і пюрешечки варити. Вчора газ відключили і думали, що не відключать, тому що все-таки п'ятий етаж і в нас 15 дітей на етажі. На поверсі є кухня. Тут є все для того, щоб приготувати їжу. Проте яка користь від газових плит, якщо газу немає? Людмилі доводиться користуватись електричною, але розетки в гуртожитку зіпсовані, наголошує жінка, боїться, що може статися пожежа. У мене немає можливості купити мультиварку, то навіть якщо була б можливість, а електрика яка, щоб погоріла, якщо в тому році навіть газ був, включали, у мене просто тільки холодильник і все, і то у мене світ вирубався. Тому що включають от плітки, включають отоплення, включають обогрівателі, включають зимою. Зимою я взагалі не знаю, як ми будемо. Тут горіти все буде. З 2012 року на гуртожитках по вулиці Курортна 11 та 13 висить заборгованість понад 78 та більше 56 тисяч гривень. Чому не сплатили одні, а страждають всі, запитують мешканці будинків. Я з 4 дітьми буду платити за Петю, Васю, сожителі, друзі, подруги, вони всі живуть. Значить, от як? Вони от як бути? Як нам бути? Вони мотають на всіх, а я плачу по прописці. Ну от як? Все одно це неправильно. Наведіть порядок. Директор комунального підприємства «Гуртожиток» Євген Павлович стверджує, є просте рішення проблеми. Варто на кожному поверсі встановити лічильник, тоді буде зрозуміло, хто і скільки газу використовує. На дом вони стоять. Зараз йде питання про те, щоб счетчики стояли не на дом, а як мінімум на етаж, а в ідеалі тоді вже на кожну плиту, щоб... Деньги забирають, здавай. Один такий лічильник коштує приблизно 4 тисячі гривень, і сплатити за них повинні самі мешканці. Ще одна проблема – люди гадки не мають, куди які суми сплачувати за газ, адже у квитанції жодної інформації про це. У нас зараз приходять взагалі нові квитанції. За газ навіть немає квитанцій, у нас навіть немає, куди платити за газ на даний момент. У нас зараз приходить тільки світ і вода. А куди далі платити взагалі? У нас навіть нічого, нікуди навіть платити, навіть нікуди. Бардак, ЖЕКи, бардак. Мешканцям дали нові реквізити, за якими вони мають сплачувати кошти за газ. Проте у жодному банку їх не приймають. Я прийшов платити, у мене не беруть гроші. Куди я маю платити? Ви об'ясніть, куди я маю платити? Є реквізити. Подождіть, чому я маю 5? Представник ЖКГ вислухав мешканців гуртожитків і пообіцяв розібратися. Сьогодні відбудеться робоча зустріч з першим заступником міського голови Андрієм Дедівериним та віце-мером Кртичем Кричаном. Обговорять фінансування та встановлення лічильників. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Децентралізація – інший бік медалі. Жителі села Калинівка скаржаться на керівництво об'єднаної територіальної громади. Відтак в селі розгорівся скандал. Воскресенська об'єднана територіальна громада утворилася в грудні минулого року. Як результат був створений і відділ освіти. Під приводом ознайомлення з роботою місцевої школи начальник новоствореного відділу скликала збори. Але жителі села Калинівка переконані, що основна мета зустрічі – звільнення директора навчального закладу. Я одна із тих, хто виступав за створення громади. Але зараз я бачу, що громада, можливо,
не дуже спроможна, і тому всі проблеми шкільні чомусь перекладені на плечі шкільного колективу. Це батьків, директора, завгоспа. Ну, вирішування питань чомусь не відкликають на вирішення питань. Батьки ж учнів доцільності в усуненні з посади діючого директора навчального закладу не вбачають. Запевняють, за 3 роки керівництва школа зазнала тільки позитивних змін. Школа дуже преобразилася, дуже має гарний вигляд, дуже багато зроблено позитивної роботи. Це по-перше. По-друге, завжди директор школи в курсі всіх питань, навіть самих дрібних, самих мілких. Дуже порядна, на мою думку, людина, дуже добра людина. Вона, яка дбає не за свої інтереси, а за інтереси школи. Я вважаю, що таку людину необхідно підтримувати. Годиною пізніше на збори завітали начальник відділу освіти Воскресенської селищної ради та голова ОТГ. Чутки про звільнення спростовують. Я не розумію, звідки пішов настрій людей, що сьогодні батьківські збори саме по питанню зняття директора. Такого питання не стояло. Ми хочемо поспілкуватися про те, що батьки хочуть робити для успішності своїх дітей у новому навчальному році. Подія викликала інтерес голови обласної ради Вікторії Москаленко, яка також відвідала збори. Чиновниця ініціативу щодо звільнення не підтримує. Коли я була головою, ви стали директором, я про це не пожалкувала ні разу. Я взагалі в шоці від такої постановки питання, що ви виправдовуєтесь за 3 роки своєї роботи. І що вам не дякують за це, а я хочу вам подякувати. Чи насправді керівники ОТГ мали намір звільнити Наталію Фільтанович, незрозуміло. Після такого резонансу ніхто з них вголос цю думку не озвучив. Втім, калинівці не приховують, мають довжелезний перелік скарг на селищну раду. І школа далеко не єдина в списку. У нас же ж музикальна школа, теж у нас війна же ж теж пішла. Ані ж теж хочете директора обрати, закрити в музикальну школу, підняти, звільніть мене з 80 гривень до 300. В місті нету таких цін. Діти ходять на 3 факультативи, це 900 гривень за одного дитину. Вислухавши жителів села, Вікторія Москаленко заявила, відтепер діяльність керівників ОТГ в неї на особистому контролі. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Нетверезі за кермом та в ресторані. Цієї ночі поліція затримала 2 миколаївців, котрі нехтували дорожніми правилами та порушували громадський порядок. Вночі на вулиці Шевченка патрульні зупинили автомобіль. У водія були всі ознаки алкогольного сп'яніння. Пройти перевірку за допомогою алкотестера водій відмовився, так само, як поїхати до медзакладу. Нетверезим водієм виявився директор комунального підприємства «Центральний ринок». Патрульним він представився як адвокат. На чоловіка оформили протокол. Під час спілкування виявлено ознаки алкогольного сп'яніння, запах алкоголю, спорожнений рота, млява мова. На даного громадянина було складено стаття 130, частина перша за по пункту 2.5. Цієї ж ночі правоохоронці затримали іншого правопорушника. Ним виявився директор телеканалу ТАК-ТВ. Поліцію викликала охорона одного з ресторанів Миколаєва. Вони повідомили, що чоловік вступив у конфлікт з дівчиною-офіціанткою. По прибуттю поліції чоловік у стані алкогольного сп'яніння поручався та погрожував правоохоронцям своїми зв'язками. Затриманого доставили у центральний відділок поліції. Через брак матеріалів правоохоронці відпустили чоловіка додому. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській облдержадміністрації відбувся семінар для керівників структурних підрозділів Південного офісу Держаудитслужби та його управлінь в областях. Темою семінару став розвиток і удосконалення механізму державного фінансового аудиту місцевих бюджетів, також дослідження стану системи внутрішнього контролю та аудиту. На початку зустрічі голова облдержадміністрації нагадав присутнім, що одна із головних задач Держаудитслужби – проводити превентивну діяльність щодо можливих порушень у звітній роботі підприємств та установ. Обласна державна адміністрація, перш за все, зацікавлена в існуванні такого підрозділу потужного, який, по-перше, може дослідити питання законності, відповідності і надати відповідні або рекомендації, або, так би мовити, направити на відповідальність певне підприємство. До того ж, Олексій Савченко запропонував найближчим часом перевірити діяльність комунального підприємства «Миколаївводоканал». Ми почули про вашу рекомендацію по комунальному підприємству.
оскільки плани роботи затверджуються Південним офісом, то ми максимально швидко в рамках законодавства, безумовно, відреагуємо на це питання. Серед основних питань розглядали особливості здійснення контролю за діяльністю комунальних підприємств та особливості проведення державного фінансового аудиту регіональних цільових програм. Ганна Бадіна, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Розвиток будівельної галузі Миколаївщини на принципах партнерства, законності і здорової конкуренції. Саме під таким гаслом в будівельному коледжі відбулась конференція. Які питання розглядали та що за меморандум підписали будівельники та профспілкові організації – дивіться далі. В роботі конференції взяли участь представники 28 будівельних організацій, ще дві громадські та інші відповідні служби. На порядок денний було винесено три основні питання. По-перше, працівники будівельних служб обговорили існуючі проблеми галузі. Завдяки цій співпраці було вирішено декілька колективних трудових спорів. І ми, в принципі, запобігаємо у виникненні якихось конфліктних ситуацій. На мою думку, сьогоднішній захід – це спроба дещо з нових підходів підійти до того, яким шляхом далі розвиватися будівельників, саме на легітимній платформі. Далі уклали меморандум про співпрацю між громадською спілкою будівельників та Миколаївською обласною організацією профспілки працівників. По-перше, членський ресурс. Об'єднується членський ресурс, об'єднуються зусилля. Ми маємо можливість більше лобіювати питання, які зв'язані саме з будівельною галуззю, уже на рівні соціального діалогу різного рівня. Це більш якісно, скажімо так, захищати наші права як роботодавців будівельної сфери, так і робітників. Хоча дещо питання різняться, але я думаю, в спільній співпраці ми досягнемо поставлених цілей. Будівельники запевняють, незабаром напишуть листа до Кабінету міністрів України, в якому детально розкажуть про нагальні проблеми, свої побажання і вже існуючі напрацювання. Євгенія Голубова, Андрій Завродній, телевізійні новини Миколаївщини. Вбивати чи не вбивати – долю безпритульних тварин вирішували сьогодні на засіданні у департаменті житлово-комунального господарства. Що чекає чотирилапих – дивіться далі. За статистичними даними, станом на 1 вересня вулицями Миколаєва розгулює близько 5 тисяч безпритульних собак. За останній рік зафіксовано 617 звернень містян, яких вкусила вулична тварина. В умовах обмежених ресурсів, в том числе бюджетных и финансирования, да, может привести к нам к этическим дилеммам. И этическая дилемма означает, что когда мы принимаем то или иное решение, оно может быть взаимоисключающим и не может быть, чтобы вот все остались удовлетворенными. Наразі в місті діє програма з контролю безхатніх тварин, яка була впроваджена ще у 2013 році. Зважаючи на те, що кількість покусаних містян збільшилась, її вважають неефективною. Тому до програми планують внести зміни. Один з варіантів – евтаназія. Втім, таке вирішення питання влаштовує далеко не всіх жителів Миколаєва. Прежде ніж робити якісь заявлення, приймати нові програми, робити якісь вироби, потрібно провести аналіз. Работы за 5 лет по данной программе ответственных лиц и исполнителей, а затем уже получив анализ по этой работе, делать выводы и заключения. Втім, серед присутніх знайшлося і чимало тих, хто евтаназію підтримує. Если решение откладывается, то решение будет принято несколько позже в любом случае. И хуже того, оно может быть принято неквалифицированными людьми, стихийно, с использованием подручных средств. І таким образом окажеться вместо просто плохого ужасающего. Сьогоднішнє засідання передбачало тільки етап обговорення проблеми. До рішучих дій робоча група перейде на наступні зустрічі. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Не вщухають обстріли російсько-окупаційних формувань по позиціях українських військових. Найгарячіше на Приморському напрямку. Ворог не гребе застосувати заборонене мінськими домовленостями озброєння. На Луганському напрямку близько 19-ї години злочинці випустили три міни калібру 82 мм поблизу Малинового. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 34 рази відкривали вогонь по позиціях української армії. Із них 20 обстрілів характеризуються як неприцільні. Втрат серед наших військових немає.
Натомість є поповнення в лавах майбутніх офіцерів. За результатами цьогорічної вступної кампанії до військових вищих навчальних закладів та підрозділів вишів прийнято близько 5 тисяч осіб. Найбільший конкурс серед вступники був за такими спеціальностями: управління діями підрозділів високомобільних десантних військ, управління діями підрозділів військової розвідки спеціального призначення. Також набір високий був на підготовку фахівців з технічних засобів розвідки і на всі спеціальності для підготовки спеціалістів для військово-морських сил Збройних сил України. Серед курсантів понад 1000 учасників АТО, які пройшли поза конкурсом. Також серед першокурсників понад 360 жінок. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Осучаснення минулого. Допрем'єрний показ вистави «Мойсей» відбувся у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. Докладніше про це далі – Валентина Гурова. Вистава за поемою Івана Франка «Мойсей» у виконанні артистів Русдраму адаптована до сьогодення. Режисером виступив актор театру Євген Олійник. Розповідає, що це був експромт на тему, яка його давно цікавить і болить. Головний меседж у цій виставі – це пошук шляху до своєї національної самоідентифікації. І, звичайно ж, ця вистава спрямована на виховання патріотизму нашої молоді, що, я вважаю, є найголовнішою метою в наш нелегкий час. Саме головне, що це в дух сьогоднішнього часу, це його із таких наболівших питань, і я думаю, що для нього це хороша режисерська робота. Актриса Анна Устінова у виставі виконала головну жіночу роль – містичної Азазель. Розповідає, вжитись в образ було досить важко. Трудно. Мені дуже трудно було. Текст не йшов до останнього дня взагалі просто. І постійно все вилітало, щось десь зацепився, десь забув текст, десь партнера не побачив. Ну, в общем, трудно. Ця роль, мабуть, найтяжчіша із всього, що я пам'ятаю, з того, що я грала. Олександр Аркавенко також виконував роль негативного героя. Актор каже, було важко знайти в собі багато поганих рис, аби показати те, що мав на увазі автор. Зрозуміло, що в житті ми досить різні люди, хто який вміє. Але на сцені має глядач побачити саме те, чого від актора вимагає режисер. У виставі задіяні сучасні технології. Замість громіздких декорацій – пісочна анімація. А діючі персонажі вдягнені в камуфляж, що примушує провести паралель із сьогоднішніми подіями на сході України. Я порівнюю цю виставу з нашою країною, і з нашим народом, яка теж має пройти тяжкий шлях до тієї землі обітованої. Я, напевно, прийду додому і в першу чергу я розповім про цю виставу своїм батькам, своїм друзям подзвоню. І це важливо, коли є такі вистави, котрі змушують нас задуматись. Несподіваним було і завершення вистави. Актори, запаливши свічки, стали на коліна, а позаду них – прапор України та вежа Донецького аеропорту. За невинні душі, що покинули цей світ, за що ці муки та страждання? Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Телепроєкт «Історії успіху» презентували в одному з миколаївських вишів. Це сумісна робота студентів та професійних режисерів, яка показує, що у миколаївському медіапросторі є не лише погані новини. Мета проєкту «Історії успіху» – поліпшення іміджу новин Миколаєва у рейтингу міст України. Я думаю, це хороший примір того, як показати, що в місті є люди, які беруть ініціативу, пропонують щось нове, беруть на себе відповідальність і роблять наш міст відомим і вне його границь. Останнім часом на місцевих онлайн-порталах, шпальтах друкованих видань та телеекранах миколаївці бачать лише ДТП, злочини, затримання тощо. Але медіа існують не лише для висвітлення негативних подій.
Ми працювали все літо. Ми – це наші студенти спеціальності журналістика Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Для них це була і практика, і можливість застосувати знання, і навички, отримані під час навчання. А допомагали нам і кураторами, і, власне, керівниками цього проєкту були журналісти телеканалу «Миколаїв». Героями проєкту стали переможці у битві стартапів, які виграли 800 тисяч гривень на реалізацію своїх ідей, одна з фотохудожниць міста, кіборг, котрий працює вчителем в школі. Тощо. Зараз дуже багато у людей питань, непоняток, що робиться в світі. І ті, хто нам можуть допомогти, це наша молодь, наші студенти. Тільки вони в змозі, вони перспективні, вони в змозі показати, вони ще не заангажовані, то вони можуть показати ту правду. Користь від створення роликів оцінили як керівники проєкту, так і самі студенти. Снімочний процес он був, в общем, унікальний. Ми працювали з почти вперше з професійними режисерами, з телеканалом «Миколаїв», які показували нам, як знімати. Ми знімали все в місті, і це заслуга і наша, і їх. В якійсь степені це була робота така професійна, з іншої сторони, учебна. Вот. І, мабуть, це здорово, коли молодь робить ролики о молодежі, об успішній миколаївській молодежі. Тепер проєкт «Історії успіху» відправиться курсувати різноманітними медіаресурсами, а команда, яка його створила, і надалі працюватиме над збором та обробкою позитивної інформації на теренах Миколаївщини. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. У голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка з'явився новий радник із питань розвитку спорту в регіоні. Ним став відомий у місті активіст та директор мережі фітнес-центрів Максим Бревда. Про це очільник області повідомив під час брифінгу. На початку зустрічі Олексій Савченко повідомив, що вже до кінця поточного року планує розбудувати 11-13 спортивних майданчиків, фінансування яких прийнято рішенням уряду від учора. Приблизно кожна площадка буде коштувати до 1,5 мільйона гривень, і вона повинна бути по співфінансуванню, тобто 50% повинна обласна адміністрація знайти грошей, 50% воно буде за рахунок державного бюджету. А вже розгляд низки інших спортивних питань доручив новому раднику Максиму Бревді. Останній розказав про найближчі плани, серед яких організація спортфесту та участь у відкритті стадіону в парку Перемоги. До того ж, Максим Бревда обіцяв сприяти популяризації миколаївських спортсменів через співпрацю з рекламними агентствами регіону. Щоб в місті вішали бікборди з поздравленням, і міст гордився своїми чемпіонами, а хлопці, пересікають границю Миколаєва, все-таки это видели, им было приятно, потому что на сегодняшний день такого нет. Это была практика в Одессе, я надеюсь, мы ее сможем тоже реализовать. Серед інших планів новий радник повідомив про необхідність створення інформаційного ресурсу, який би висвітлював важливі події та розповідав про видатних спортсменів регіону. Ганна Бадіна, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Перед стартом нового сезону муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» презентував оновлений склад команди. Яким буде обличчя колективу та яке завдання ставить керівництво, дізнавались наші журналісти. Для знайомства з основною і дублюючою командами прихильників баскетболу запросили до українського театру, драми та музичної комедії. Артисти розважали гостей танцями, піснями і віртуозними акробатичними трюками. Кожного гравця запрошували на сцену, озвучуючи статистичні дані з попередніх сезонів та його неспортивні вподобання. Капітана та багаторічного лідера команди Олексія Онуфрієва вболівальники визнали кращим гравцем минулого чемпіонату, за що ветеран отримав окремий подарунок від клубного спонсора. Наразі МБК «Миколаїв» закінчив перший етап підготовки до сезону 2017-2018. После недельной работы в Николаеве мы отправились в Затоку. Там нам важно было проработать группы мышц, укрепить связки все на песке. Там мы без баскетбола обошлись, только физподготовка, футбол, волейбол на песке, плавание, укрепляли здоровье. Наставник задоволений трансферной политикой клубу протягом летнего межсезонья. Я хочу сказать, что по сравнению с прошлым сезоном наш состав стал более сбалансированным. У нас нет явных таких слабых мест. Каждый игрок, выходящий на площадку, может усилить игру. Окрім оновлення складу, баскетбольний клуб «Миколаїв» входить у сезон з новим президентом та більш амбіційними планами. Основная задача – занять как можно выше место. Как можно выше место. Ну,
не ниже 5-го, во всяком случае. Високі плани керівник пояснює позитивними змінами порівняно з минулими роками. Фінансове положення стабільне, рівне, долги з гравцями минулого сезону закриті, фінансування йде по плану. Вже за кілька днів команда розпочне наступний етап підготовки. У кількох спарингах тренерський штаб награє кістяк колективу, а 30 вересня має відбутися перша гра чемпіонату України, де миколаївці поміряються силами з черкаськими мавпами на виїзді. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора, нехай щастить!